того, чи є якісь проблеми. Полтава не готовий сказати. У нас буде звернення в кінці самому до голови Полтавської обласної державної адміністрації з приводу готовності закладів охорони здоров'я Полтавщини якраз до вакцинації. Чи взагалі є вакцина, коли вона передбачається, хто виробник цієї вакцини, які критерії є, будуть про пільгове надання цієї вакцини. Ну, тобто вся методологія і систематика цього все буде викладено в цьому зверненні. Наскільки я розумію, Україна ще не розпочала таке масштабне вакцинування, тому ми хочемо розуміти, в якому стані позиція по вакцинуванню в Полтавській області.